Je ne suis pas déjà convaincu de cette programme. Au-delà de certains collègues. Мене звати Данило, 20 років. Я народився в Києві, але навчаюся і живу в Бельгії вже 8 років десь. Ми зібрали акцію з я і мій друг Назар, з яким ми навчаємося в одному місці. І це було якось спонтанно, бо ми бачили новини про те, що Путін, Росія збирають велику армію, там 100 тисяч солдат збираються вже декілька місяців збираються біля кордону України. Це нас турбує. І ми спонтанно вирішили зібрати акцію. За один тиждень я запросив всіх бельгійських друзів, які підтримують Україну. Запросив їх підтримати Україну на цій акції. Потім написав в Фейсбук, бо я не знав багато українців в Бельгії. Написав просто в Фейсбук і зібралось багато людей, і білоруси, і українці, підтримати нас на цій акції. Це ми зробили запит до поліції, і вони погодили цю акцію, що ми провели цю акцію. Вон він там є, і приходив один поліцейський і сказав, що все добре. Слава Україні, героям слава, і живе Білорусь! Слава Україні! Героям слава! Україна! Боже все! Україна і Білорусь разом!